мері. Проході. Дивіться, головний міліцейський поліцейський міста Полтави працює вже на Мамая. Тарела, спілкуємося з Тарелою. Подожди. Спілкуємося з Тарелою через двері. Тарела, іди додому. Тому що поставимо палатки, завтра тебе уволять. Да. Ні, так поставимо палатки, тебе уволять. Ні, однозначно вже він. Завтра ми поставимо палатки. Вспомни судьбу Бейгула. Вспомни судьбу Бейгула. Тільки на район. Громадський будеш обіжати, поїдеш на район, на Шишацький. На Шишацький поїдеш. Ідіть сюди. Та ти кришуєш, ми знаємо кого. Пане поліціянт, ідіть сюди. Відкривай двері. Ви поліція чи хто? Кабінету я не буду приймати рішення. Відкрити. Я зараз наберу. Відкрийте. Відкрийте двері. Ви поліціянт чи не поліціянт? Яке він право має? Яке ви маєте право забарикадувати двері? Заходите в центральний вхід, зараз вам відкрию двері. Да. Пішли на центральний вхід. Пішли на центральний вхід. Федор, ви зараз зніміть. Тарела пообіцяв відчинити двері. Пішли на центральний вхід. Хочу розкажи. Випускають. Це вже нічого. А хто виламав? В нову двері? Знову. А хто мов? А двері відчиніть, будь ласка, це наша муніципальна власність. Не випасть, да? А, вже відкрили? Так, все, пішло. Там зайшли вже. Там вже буде відкривати. Що ходить вперед? А з цієї сторони запустити? Ну, розрешите, я як чоловік, який це зробив, можна хоч і одним глазом. Ні, то кажи одним глазом. Стеценко, іди сюди! Стеценко, сюди йди! Вийди з кабінету! Один автобус підвозить із Івончиців на музей Полтавської битви дітей у 24-ту школу. Другий автобус привозить у нас дітей із Червоного шляху до 12-ї школи, вулиця Нариманівська. Хочу вам сказати, що в жодному місті обласного центру немає жодного шкільного автобусу, який би підвозив дітей. Хочу сказати більше, що таких дітей живе 29 на Червоному шляху, які користуються, ходять 12-ту школу, автобуси розраховані на 30 місць. Тому все з нами було узгоджено. Якщо зараз буде вирішення, якщо зараз буде пропозиція від батьків, депутати підтримають, ми можемо купити без ніяких жодних проблем або другий автобус, або більший автобус і перевозити всіх дітей безкоштовно. Це все зараз в справах депутатів. Що за комісія? Я хочу набирати питання. Будете обирати? Безумовно. У нас сформований порядок денний. За нього депутати проголосували одноголосно. Перше питання – регламент, друге питання – обрання секретаря, третє питання – культурні комісії, четверте питання – п'яте питання – там звернення до президента України, а також питання зняття повноважень заступників міського голови, а також складання повноважень міського міського. Якщо в 30-му не буде секретаря, через чому? Ну, я не знаю, що буде 30-го числа. Ви бачите, сьогодні сесію дуже важко провести, тому 30-го числа. Хочу сказати, що 30-го числа засідання буде о 10-й годині, і потім будемо визначатися, як далі жити. Я ще його до кінця не вивчив. Можливо, я подумаю, можливо і не заветую. Для чого? Для того, щоб всі журналісти подивилися, як депутати будуть кожного четвертого четверга приходити на сесію або прилітати з іншої держави чи країни. Тому мені теж цікаво буде це подивитися. Але ви знаєте, я подумав, можливо, я і
скажімо так, російською мовою погорячився, можливо, і не буде вето, тому що регламент є. А чому я зачиняюсь кобе? А ви дивіться, що робиться, дивіться. Да, від таких же ж територіальної громади, яка неадекватна, від таких і зачиняється. А що, можливо, двері зняти? На сьогоднішній день, я думаю, пройшли вибори, якось вони розпочалися нові, я думаю, ви звернули увагу. Але на сьогоднішній день, гарний я чи поганий, але територіальна громада дала оцінку всім без виключення, і мені в тому числі. Тому маємо, що маємо, є в мене певні повноваження, надані мені законом про органи місцевого самоврядування, також Конституцією України, я їх повністю використовую. Якщо буде щось не так, щось я буду робити не так, у нас є органи прокуратури, органи досудових слідства, органи поліції, тому можете всі без виключення звертатися до них. Ну давайте зараз, я думаю, зараз все зафіксували, що зробили. На жаль, що у нас двері вибивають всі ті політичні партії, які при владі. Тоді це була партія блока Петра Порошенка, коли Каплін був в цій партії. Сьогодні це вибили представники знову партії «Солідарність» блока Петра Порошенка. Це все зафіксовано, і я думаю, органи поліції дадуть правову оцінку. Ні, не вишкодували. Сказали, що готові. Дивіться, значить, що стосується відшкодування. Без ніяких проблем можна не робити, ніякі реквізити, нічого не відшкодовувати, прийти і замінити це все. Олександр Сподович, а як ви знаєте, що ви вийшли в коментарів ніяких немає. Ви знаєте, на жаль, я з ним познайомився дуже пізно, але, на щастя, я думаю, наше з ним знайомство, як мінімум, буде тривати довго, тому що при спілкуванні останні там, 1.5-2 місяці з ним, я зрозумів, що це дуже порядна людина. Про всяк випадок по відношенню до мене. Порядна, відповідальна. Те, що він прийняв таке рішення, це для мене шок. Тому що це партія ідеологічна, за що я її дуже поважаю. У них конкретна ідеологія, вони не прийняють зліво-вправо. Але те, що він прийняв рішення, безумовно, я йому сьогодні зателефоную, безумовно, я поспілкуюся, і якщо він буде в нього якесь бачення, щось мені сказати по телефону, він скаже. Якщо ні, то, можливо, приватній зустрічі це буде зроблено. А можливо, і ні. Да, ви знаєте, бюджет же ж прийняли вчора чи сьогодні Верховна Рада, прийняла бюджет. Я думаю, зараз президент його підпише і нам його спустять. Я думаю, не виключення, що 30-го числа ми приступимо до розгляду бюджету, але що стосується бюджету, це конкретна процедура, тому що ми бюджет опублікуємо, і я хочу, щоб кожна фракція внесла свої правки в бюджет або свої пропозиції в бюджет. І це все буде бюджет розглядати гласно і публічно. Повністю все бюджет. 30 грудня це вже може бути не актуально. Треба нам прийняти його там звернення до Верховної Ради. І дуже важливе питання – це виконком, і це питання дуже важливе депутатській комісії. Чому? Якщо б у нас були створені депутатські комісії, якщо б було звернення по 12-й школі, ми б вже дали б доручення депутатській комісії по освіті розібратися цю. Депутатської комісії немає. Тому ми вважаємо, що сьогодні ви ігноруєте депутатів. Вам зараз є всі заступники, є виконком, які у вас 7 людей залишилося, але він працює там кожного дня по 2 рази проводить виконком. Тому ми просимо, щоб ви все ж таки зараз закінчились, щоб сьогодні у нас з вами перерва. Депутати готові продовжувати розгляд інших питань, крім секретаря. Дуже багато у нас питань є. Розуміла ваша позиція. Як коли будете місцем головою, то ви будете приймати рішення, як ви забажаєте. Ви сьогодні депутати, і вас прошу як депутата, не як майбутній міський. Давайте так, сьогодні я вас як депутата не почув. Тому сьогодні я використаю своє конституційне право і закон про органи місцевого самоврядування, а також той регламент, який ви тільки що прийняли. В регламенті повторюсь, написано чорним по білому. Міський голова при проведенні сесії в будь-який час, на будь-який термін, без поважних причин може оголосити перерву. Сьогодні, та це ще в законі написано, сьогодні я використав своє право. Я не просто сесію зупинив чи оголосив перерву безстроково.
того, я назначив день і час сесії. Я пояснив чому. Тому що на сьогоднішній день виникла проблема і пропозиція від декількох фракцій для того, щоб дійсно узгодити кандидатуру на посаду секретаря міської ради Деркач Оксани Анатоліївни. Сьогодні я їх дослухався, ці фракції, і ми дійсно обговоримо цю кандидатуру, тому що дійсно, можливо, вони і прийняли. Можливо, дійсно обговорення і не було. То ви за 5 років не зрозуміли, що треба розповідатися з депутатами? Те, що я за 5 років зрозумів чи не зрозумів, мені дала оцінку територіальна громада. Тому чому місяць оце, який був, ви не дали на розгляд фракції цю кандидатуру? Ти бачиш, на жаль, на жаль, ви не приходили на засідання. Я приходив сам. Вірно, засідання. На жодному засіданні не було. Дайте відповідь надати. Я запитав конкретно, хто хоче. На жодній зустрічі. Зрозуміло ваше? Мені зрозуміло. Да. Значить, що стосується... Так, тоді не відповідати? На сьогоднішній день, ще раз посилаю, в законі написано чорним по білому, кандидатуру на посаду секретаря міської ради пропонує міський голова. Крапка. Ні, крапка, там вже три точки є. Якщо міський голова ту кандидатуру, яку запропонував, не проголосовано депутатами, то 50% депутатів плюс один голос має внести від депутатів. Пропозиції, так. І крім того, якщо не виносить міський голова, конкретний час там прописано, теж кандидата, то ми теж маємо право від конкретний час, виніс чи ні? Ну, поки що виніс, але не отримав. Так, все, до побачення. До побачення. Ви не голова фракції. Пане Олександре, я тобі зроблю фракцію. Чи три питання є? Пане Олександре. Чого? Щоб я кажу, що жити такий красивик треба. Давайте сьогодні вийдемо заступників. І головного. Ні, Федори, давайте робити ж те, за що вас люди обрали. Федори. А що 30-го? 31-го. Що? І що? І що? Давайте їх ваше робити. У вас у кого? Телефони ми встигли з'ясувати. Так що як скажете, один варіант можу приїхати до вас, другий варіант прямо тут напишу заяву. Але заяву писати буду. Давайте, да. Будь ласка, до мене в кабінет. Так, виходьте, будь ласка. Передумав чи що? Зайдіть руки в керівників фракції. Да? Ми зайшли. Так зайдіть. Зайшли. Так ви журналістів зайдіть, що самі не можете домовитися чи що? Заходьте. Скажи, что...